Упродовж наступних років Велика Британія надасть Україні 35 мільйонів фунтів допомоги. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Борис Джонсон. Відомо, що гроші підуть на гуманітарну допомогу та допомогу для української армії. Джонсон скаже, що їхня країна хоче, аби Україна мала здатність захищатися від агресора та боротися із дезінформацією. Окрім цього, зазначається, що допомога Британії також піде жінкам, жертвам домашнього насильства. Нагадаю також, що напередодні Рада Європейського Союзу схвалила надання Україні мільярда євро макрофінансової допомоги.